Пане Юрію, ну знову тривога. Ми в укритті. Бачу, що і ви в безпечному місці. Чи є розуміння вже, що летить? Так, автомобіль – це моє безпечне місце, справді, не встиг доїхати до своєї маленької студії. Летить у нас Ту-22М3, носій ракет Х-22, як ви знаєте, що це за ракета. І тому є небезпека, і тому області, де куди може долетіти ця ракета, зараз в червоному кольорі. Тому закликаємо ще раз зберігати, власне, спокій, по-перше, по-друге, берегти себе та своїх рідних. Казали, ми вас вімкнули, долучили в етер, відбій уже, принаймні у столиці, але ми закликаємо наших глядачів, безумовно, не нехтувати правилами безпеки. Пане Юрію, я хочу з вами поговорити про цей останній. Значить, літак просто повернув в іншому напрямку, і поки ми з вами обмінялись запитанням відповіді, він повернув, і вже небезпеки такої немає. Можливо, це вони так реагують і на ваші слова, пане Юрію, тому що вони розуміють прекрасно, що нам не вдається, їм не вдається пробити наше ППО, принаймні в тих кількостях, як вони планують. Але хочу поговорити про останню масову ракетну атаку. Скажіть, це вже агонія, тому що така кількість, 6 кинджалів, такі різні типи, абсолютно зібрали все, готувалися довго. Хочеться розуміти, чи це вже агонія, чи це якась нова тактика? Ну, навряд чи нова тактика. Тактика застосування ракетного озброєння, вона незмінна. Кожний носій застосовує озброєння так, як воно, ну, там іншого не придумаєш. Кораблі стріляють з моря, літаки з повітря, і наземні системи, так, от ті, що С-300 були, зокрема, 13 позавчора, так, це стріляють з землі по балістичній траєкторії. Тут, відповідно, противник не тактику змінює, а саме кількість засобів, напрямки обстрілу. Залучив він 8 типів ракет під час цього масованого ракетного обстрілу. І плюс шахеди, так? 8 шахедів було запущено, 4 з них було збито. Вже на ранок сьогодні Генеральний штаб повідомив про підсумки за добу. З'явилось уже не 81, а 95 ракет. Тому, як бачимо, масований обстріл масованим, але за добу ще накопичується приблизно от така кількість, 14 ракет ще. Це і С-300, і ракети повітряного базування, керовані авіаційні, якими... Бачите, вже і на Вінниччині відбій тривоги. Вже й на Вінниччині. Ну, це мені особливо приємно. Це моє рідне місто, тому для мене також особливо приємно, що й на Вінниччині. Я, власне, так, продовжу, що те, що накопичує, так, це, ну, теж в нас такі вже стереотипи складалися, що ворог накопичує. Вони не накопичують, вони просто продовжують виробляти. Виробництво триває, що витрачають певний ресурс, який собі можуть дозволити витратити. Тому що весь стратегічний запас ракет, який був у окупантів, ну, фактично пішов за цей рік війни, оцей великий стратегічний запас. Вони ж ті ракети виготовляли десятиліттями. От, ракета – це технологічна річ, це фактично літак-винищувач, так, якщо так брати, от, як літак. Але він безпілотний. Безпілотний, так, він має доволі таки технологічне всередині обладнання, і це потребує певного часу для того, щоб його виготовити. Тут не в грошах справа, а справа в тому, щоб виготовити необхідну кількість цих ракет. Ми говоримо і про кінжал, і про Іскандер, і про калібр, і про ракети Х-101, якими ворог дістає далеко всередину держави, і які є високоточною зброєю, яка небезпечна для нас. І тому, власне, виробництво це, на жаль, триває, тому що санкції якби оголошені, так, ну, зрозуміло, що Росія буде шукати будь-які шляхи та методи для того, щоб отримувати необхідні запчастини, деталі, напівпровідники, чіпи для того, щоб продовжувати це виробництво. Можливо, якийсь запас тих запчастин у них ще був. Зараз продовжують вони виготовляти. Ну, сподіватимемося, що наші союзники знайдуть механізми, щоб санкції працювали на всі 100%. Пане Юрію, кінжали вже прилітали по Україні, направду. Ми знаємо ці випадки, ви розповідали. Я сьогодні зустріла інформацію, я не знаю, наскільки вона відповідає дійсності, про те, що у Росії до початку повномасштабного вторгнення в Україну їх було порядка півсотні, да? Десь приблизно 50 штук. Враховуючи ту кількість, яку вони витратили, скільки можемо, ну, 30 в них, що цих кінжалів залишилося. Ми розуміємо, що поки ми таку аеробалістику збивати не можемо. І вони це, очевидно, добре розуміють. Тому зараз вдаються до атаки, зокрема, такими ракетами.
Ну, бачите, ракета нова. Ми з вами про це говорили, що ракета доволі нова. Нею хвалився Путін на всіх можливих майданчиках інформаційних. Там супер-пупер гіперзвукова, так як він там говорили. 14 тисяч, пише Вікіпедія російська, так, що він летить кілометрів на годину. Ну, я думаю, що це завищена все-таки цифра швидкості цієї ракети. Але все ж таки вона є небезпечною. Збивати, зрозуміло, ми її не маємо засобів. Але те, що вони її хоч і використовували цю ракету, ну, до 20, якщо я не, ну, це не підтверджена інформація, але є така інформація, що до 20 таких пусків було, тому що треба розуміти, що було спочатку вторгнення, було масовані ракетні атаки, які вибухало звідусіль усюди, і серед тих ракет могли бути і кінжали. Тому за даними з різних джерел є приблизно така цифра, що до 20 кінжалів на сьогоднішній день було використано по території України спочатку вторгнення. Ну, вчора 6, бачите, так, і, ну, по Вінниччині, так, ми зараз говоримо знову про ваше рідне місто, так, було 3 прильоти десь влітку, так, то вже рахуйте скільки, вже фактично 9 виходить. Тому були